Слухай, брачу, є задачка. Пацанам із ЗСУ дуже потрібні тачки. Долучайся, брате, досить тікати. З тебе депозит, з нас місія їх прокачати. Тачки для ЗСУ. Граєш ти, а ми робимо ремонт. Декілька деталей та авто летять на фронт. Тачки для ЗСУ. Заганяємо в гараж, видаляємо пили бруд. Тюнінгуємо авто та знімаємо на ютуб. Тачки для ЗСУ. 10 жирних тачок чекатимуть на хлопців. Тюнінгуй тачки з Фавбет, екзибіт буде в шоці. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні. І все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Передача на Варашу. Вараша його обікрав. Цю ситуацію Богдан. Богдан, контратака. Пробуває Богдан і буде кутовий на користь Вишгорода. Кула зараз прохитує м'яч Новіков. Новіков запробуває. Новіков. А закидання на Гребенюка. Удар. Стійка. А ось це, напевно, вже найкращий момент. Не створили команди. Клін намагається перейти в позиції на атаку. Богдан чудово працює у відборі. Удар від атаки Пушкарьова. Удар стався. Третій тайм, а тим часом забиває перший гол. Вадим Гребенюк відправляє м'яч у сітку. 25-та хвилина. Богдана. Богдан пробиває, але повз ворота. Шершов кидає у боротьбу в падінні через себе. Пробуває Гребенюк, а якби забив. Гребенюк в центр зміщиться. Гребенюк задає удар, однолько добивання. Включає у поперечну Кака Пушкарьов. Це так шанс відбувається номер номер. Перехоплення на чужій половині поля Кака Пушкарьов. Пушкарьов віддає на партнера, однолько перед собою. І з другої спроби все зрозумів. Це фіксувати між руками. Важко зробити, а зараз момент у Санька. Рикошет Олексюк. Виносить м'яч таки Олексюк. Шершов розпочинає контратаку у центр. Віддавав Кака Пушкарьов. Пушкарьов підбиває. Ще один момент і не забиває все-таки Пушкарьов. І на цьому все. Ось він останній шанс був для Вишгорода вирвати перемогу в цьому матчі. Загалом нічия 1-1. Саме такий підсумковий результат. І таким чином набирає свої перші очки в рамках нового осіннього сезону. Для вас це матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе. Отож, підсумкова нічия 1-1. Як вважаєте загалом, наскільки закономірний такий результат? Хто був ближчим до перемоги? Ну, я вважаю, що гра була рівна. В принципі, обі команди показали такий рівень футболу, який можливий на такому полі. Скользко, дощ. Где-то кому-то повезло, где-то не повезло. Я думаю, что ближе к победе в конце мы были. У меня был там 100% момент, если забил бы, выиграли. А так ничья, я думаю, закономерно. От уже два матчі зіграно в новому сезоні. Які вважаєте цілі у вашої команди на нинішню кампанію? Ну, цель, як завжди, ставимо максимальну. Хотілося б, звісно, в тройку попасть, але там як вийде. Ігор багато, суперників, всі, в принципі, одного рівня. Всі будуть теряти очки, тому шанси ще є. Ну що ж, дякую за інтерв'ю і бажаю успіхів. Все, вже можна? Так, можна. Отож, 1-1, підсумковий результат. От буквально тільки що капітан команди суперників вважає, що нічия закономірна. Як ви вважаєте, хто був ближчим до перемоги? Звичайно, були ближчими ми, але щось сьогодні м'яч не летів в ті ворота. Надіємося, що в наступних іграх будемо краще реалізовувати свої моменти, тому що ми прийшли сюди за чемпіонством.
От загалом досить таки потужна компанія підібралася у дивізіоні Сілвер цього сезону. Можливо, хто, на вашу думку, є такими головними вашими конкурентами в боротьбі за чемпіонство? Чесно кажучи, ми навіть конкурентів не розглядали. Ми вважаємо, що тільки ми повинні виграти в цьому сезоні, тому ще на конкурентів не дивились. Будуть ігри, буде видно, але я вважаю, що ми можемо забрати це чемпіонство в цей раз. Ну що ж, дякую за інтерв'ю і бажаю успіхів. Дякую.